Недовго тривало затишшя. На фронті ворог знову стріляє з заборонених калібрів. Безгучних штурмів і маленькими групами. У нелегалів на білорусько-польському кордоні тепер нова тактика. На різдвяні свята за кордон, як змінилися правила в'їзду українських туристів до країн ЄС. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на фронті вже дві ворожі атаки. Поблизу Зумарянки окупаційні війська вели вогонь зі 120-х мінометів, а біля Новозванівки здійснили обстріл зі станкових протитанкових гранатометів. Три порушення режиму тиші було минулої доби. Двічі противник застосував заборонене озброєння. У напрямку Шумів та Золотого 4 незаконні збройні формування били з мінометів 82-го та 120-го калібрів. Крім того, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування у війську без втрат. НАТО ніколи не давало обіцянок не розширюватися. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Так політик спростував слова Путіна. Напередодні президент РФ заявив, що буцімто Альянс обдурив Росію. Мовляв, обіцяв не збільшувати кількість учасників, а натомість послідовно розширюється. На противагу словам Путіна Столтенберг вказав на установчі договори організації, де зазначено, що будь-яка європейська країна може стати її членом. Додам, що за останніми соцопитуваннями вступ України до НАТО підтримують близько 60% українців. Європа звинувачує уряд РФ у допомозі вагнерівцям у Малі. Спільну заяву зробили 13 країн, серед них Велика Британія, Франція, Німеччина та Канада. Ситуація з безпекою в Малі погіршилася у червні, коли Париж оголосив про скорочення своїх сил Україні. У вересні стало відомо, що російська військова компанія «Вагнер Груп» уклала договір із керівною хунтою Малі. За ним найманці навчатимуть тамтешніх армійців. У Росії традиційно заперечують будь-які зв'язки уряду з ПВК «Вагнера». Великий військовий переоблік жінок. У Міноборони вирішили порахувати, скільки українок у разі крайньої потреби готові стати до армійських лав. Щоправда, цікавлять міністерство не всі, а лише представниці конкретних професій. Про що тепер варто знати і жінкам, і їхнім роботодавцям, розкажуть наші кореспонденти. Українські жінки мають стати на обов'язковий військовий облік. Не всі, а лише ті, хто працює. В Міноборони затвердили конкретний список фахівців. І він чималий. У ньому фінансисти, психологи, соціологи, журналісти, перекладачі, медики, науковці, ветеринари, працівниці залізниці, видавництв, готелів. Загалом понад сотні спеціальностей. Є в списку й професія Надії. Вона інженер в Івано-Франківському центрі метрології. Мене перше питання цікавило, до якого віку це стосується, оце на облік. Воєнкомат ставати. До 60. Ну, зважаючи на дану ситуацію в Україні, я думаю, що це не є поганий варіант. Але мені здається, що все ж таки право повинна мати жінка вибору. Та вибору немає. Тепер стати на військовий облік – це не право українських жінок, а обов'язок. Колега Надія Оксана розповідає, нічого поганого в цьому не вбачає. Щоправда, як саме її навички можна буде застосувати під час війни, поки що не знає. Якщо буде потреба, буду йти і буду ставати на облік. Ну, я думаю, що на передовій моя спеціальність не зовсім актуальна, але чисто по людських ресурсах, то... Загалом у центрі метрології та сертифікації із сотні працівників – половина жінки. У відділі кадрів кажуть, про наказ Міноборони чули і навіть роздрукували його. Проте на кого саме із їхніх працівниць поширюється мобілізація, не знають. Ми ще не можемо сказати. Є в нас основною спеціальністю, є жінки, які працюють в сфері метрології, а є жінки, які працюють в бухгалтерії, є в кадрах працюють. Із цією інформацією керівникам підприємств потрібно обов'язково ознайомитись, адже процес взяття жінок на військовий облік мають контролювати саме роботодавці. Інакше будуть штрафи, суми чималі – до 8,5 тисяч. Каратимуть і самих працівниць, які ухилятимуться від військового обліку. Брати жінок на облік мають у військових комісаріатах. Ми зараз знаходимося біля Івано-Франківського обласного. Та в коментарі нам тут відмовили, зазначивши, що жодних роз'яснень щодо процедури та термінів вони ще не отримали. Роз'яснення дали в самому Міністерстві оборони. Кажуть, вирішили взяти жінок на облік, аби порахувати тих, кого можна задіяти в захисті держави. Але це не означає, що всім негайно потрібно бігти до військоматів. Часу вдосталь. Зробити це потрібно до кінця 2022 року. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер.
43-річний чоловік, який вистрибнув з вікна під час пожежі на Вінниччині, помер у лікарні. Про це повідомили у поліції. Нагадаю, трагедія сталася два дні тому у шестиповерховому заміському комплексі відпочинку. Троє людей через займання вистрибнули з вікна. Одна дівчина загинула на місці, ще одна у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження, а напередодні суд відправив під цілодобовий домашній арешт орендарку закладу. У Кропивницькому школярка провалилася під літус і сталося у мікрорайоні Озерна Балка. Поруч із гімназією навіть ніх технології. П'ятикласниця з друзями грала у сніжки, потім вибігла на вкритий кригою ставок і опинилася у воді. Товариші побігли у школу, щоб покликати дорослих. У цей час біля водойми трапився перехожий. Чоловік роздягнувся, підповз тонкою кригою до дівчинки і за допомогою мотузки витягнув дитину з води. Школярку з переохолодженням ушпиталили. Випадковим рятівником виявився керівник онкологічного центру Костянтин Яриніч. Майже 7 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 248 пацієнтів померли, одужали майже 15 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Донеччині та Львівщині, повідомили у МОЗі. Чехія змінила умови в'їзду для українців. Аби потрапити в Україну, потрібно мати негативний ПЛР-тест. Таке правило діятиме також для вакцинованих лише двома дозами. Без бустерної ін'єкції та тесту пускатимуть дітей віком від 12 років. Нові умови почнуть діяти з 27 грудня, а для тих, хто має посвідку на проживання, з 3 січня. На тепер у Чехії визнають 4 вакцини – Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson & Johnson. Ізраїль до кінця січня офіційно закритий для туристів. Україну накриває чергова хвиля ковіду. Вже п'ята. Через омікрон там знову запровадили суворий карантин. Більше розкаже наш ізраїльський кореспондент Антон Готліб. Понад 1000 нових заражених ковідом, і це вперше за останні два місяці. Стрибок різкий, влада занепокоєна, хоча поріг госпіталізації ще не перевищено. У лікарнях знову розгортають інфекційні відділення і знову готуються працювати в авральному режимі. П'ята хвиля накриває, кажуть в уряді. Омікрон уже в країні. Від Кнесету до дитячих садків. І швидко поширюється. Цифри поки що невеликі, але ж там дуже заразний. Ми бачимо, що в усьому світі кількість тих, хто заразився, подвоюється протягом 2-3 днів. Між чиновниками точаться палкі дискусії, що ж робити. Частина міністрів за локдаун на новорічні свята, решта проти. Аргументують тим, що економіка ще не оговталась від попередніх карантинів. До того ж, країна щонайменше до 22 січня закрита для туристів. І для Ізраїлю це катастрофа. Ми не допустили швидкого проникнення омікрону в країну, вчасно закривши аеропорт. Поки що зараженість не надто висока. Кілька десятків людей, ще кілька сотень під підозрою. Але я закликаю не розслаблятися, дотримуватися правил, носити маски, уникати скупчень людей. Але головне – вакцинуватися та щеплювати дітей. Туризм приносив Ізраїлю близько 3% ВВП. Це мільярди євро. Представники тургалузі у розпачі кажуть, такого немає ніде, щоб держава настільки довго і герметично була закрита від світу. У 2019 році країну відвідали майже 5 мільйонів іноземців, 2020-го – менше, ніж мільйон. Закриваються компанії, туристичні і транспортні. Втратили роботу тисячі співробітників готелів і ресторанів. Нема кому купувати сувеніри. Туризм давав держскарбниці приблизно 6 мільярдів євро щороку. Тепер у нас лише збитки. Поки що рішення про локдаун Ізраїль не ухвалив. Уряд побоюється хвилі протестів. Проте вирішили посилити контроль за карантинними обмеженнями. Безжально штрафуватимуть тих, хто перебуває у приміщенні без масок або відвідує громадські місця без зеленого паспорту. Також підсилили пропаганду вакцинації, адже наразі це єдиний спосіб запобігти інфекції, кажуть медики. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Рекордна кількість хворих на ковід в Італії – понад 44,5 тисячі за останню добу. І це максимальний показник із початку пандемії. Таке зростання.
Це наче магія, яка входить у них. І всі зусилля справді того варті. Тішаться посмішкам дітей і їх рідні. Це було дивовижно. Ми боремося з недугою багато місяців і проходимо тяжкі випробування. Але побачити щасливе обличчя мого сина просто безцінно. Це було справді приголомшливо. Не обійшлося в новорічному загоні без вірних помічників Санти – ельфів. Попри велике фізичне навантаження, пожежники запевняють, до дітей прийдуть і наступного року, бо воно того варте. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Святкового вам настрою. До зустрічі на Інтері.